Коли німують людські живі душі, тоді і роси кам'яніють на зелі, а очі в молоді, немов от суші, мертвіють, облітають навесні. Того душе на світляних розгонах свої прозорі вікна розтворяй і випускай слова на землю чорну, де клекотять, мов казани, моря. Щоб голосно садами зворушили на дальніх берегах твої слова, і сонце галасом живим зустріли у досвіта на тисячі човнах, щоб роси бризнули, та тільки не камінні, на ниву радощів і праці, і терпіння.